Станіслав та Анастасія познайомилися за день до початку повномасштабного вторгнення. Через три дні хлопець пішов до лав ТРО, і їхні стосунки почалися на відстані. На 9-му місяці війни військовий зрозумів, хоче зустріти перемогу зі своєю коханою в статусі наречених. Прийшов час, і досить, насправді не дуже давно, після деяких бесід, розмов, я от собі прийшов до цієї думки, що я хочу зробити наступний крок, насправді цього хочу, саме з цією людиною, от, як то кажучи, приймаючи все, що є. Так, стати на цю доріжку, в якій буде дуже багато дивних речей, дуже буде складновато. Потрібно буде додати весь свій трудоголізм, який ти зазвичай кудись в інше місце вкладаєш. І головне просто завжди бути щасливою, бо це є, мабуть, маленький сенс життя. Отже, ти скажеш так. Так. Розчулені Анастасії важко підібрати слова. Не очікувала. Я очікувала будь-що, але не це. Взагалі не очікувала. Я зрозуміла, що він такий креативний молодий чоловік, але щоб таке, зробити, це дуже, прям дуже-дуже. Дякую. Навіть не думала, що таке може бути. Чоловік обрав для освідчення саме заклад, який спеціалізується на вині, бо історія їхнього знайомства почалася саме з цього напою. Для мене вино – це такий прям життєвий шлях, яке це не просто, щоб собі десь вгамувати якісь почуття, забутися, а саме, щоб воно було частиною життя, щоб воно додавало якихось нових фарб. Підготовлена одним гарним майстром з міста Харків, міста-герой Харків. От, незважаючи на всі складнощі, які там зараз є, мені люди допомогли, ми це все змогли зробити. Символічним в цій історії є також те, що саме 3 листопада у Анастасії день народження та одне на двох професійне свято – День інженерних військ України. Адже дівчина теж військово зобов'язана, наразі перебуває у запасі. 2 роки навчалася в дієті на військовій кафедрі. Так, я офіцер запасу. Відставці, можна сказати. Поки що не знадобилось цей кадр. Так, поки що не знадобилось. Але подвійне свято, воно завжди буде. Співвласниця закладу розповідає, концепція їхнього бару якраз про сімейні цінності. Тому дуже задоволені, що молодята обрали саме їхнє атмосферне місце для такої важливої події. Для нас це дуже важливо, що тут народжуються сім'ї. Це ми сюди вклали дуже багато любові. Любові до вина, любові друг до другу, любові до наших гостей. І нам дуже це важливо. Також додають, для кохання немає потрібного моменту. Хоч то війна, хоч мирний час. Створення нової сім'ї завжди на часі. Дар'я Візер, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.